Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Приміщення окружної виборчої комісії номер 163 у Тернополі опломбоване. Представників Держбудекоінспекції області не допустили на територію підприємства «Колос-2», де мали провести позапланову перевірку через загибель працівника. Марки з портретами жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії, репрезентували у Тернополі. Окружна виборча комісія номер 163 порушила вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничих виборчих комісіях. Це нам сьогодні підтвердив колишній член ОВК номер 163 Петро Жук. За його словами, сьогодні приміщення ОВК опечатане, і доступу до нього колишні члени комісії не мають. Це 20-й кабінет в будинку культури «Березіль» у Тернополі, де раніше діяла окружна виборча комісія номер 163. Вчора ЦВК достроково припинила повноваження цієї комісії через порушення вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничих виборчих комісіях. Це нам сьогодні підтвердив колишній член ОВК Петро Жук. Закон дійсно пише, що кожен суб'єкт подання має право отримати пропорційну кількість квотних посад в керівних органах. Тобто має право, не обов'язок. Є відхилення, вони є незначні. По деяких кандидатах плюс одна керівна посада, по деяких плюс дві, мінус одна. Є, фактично кажучи, там і плюс п'ять. На даному засіданні були присутні всі представники суб'єктів виборчого процесу. Тобто на момент голосування, коли ми затверджували склад дільничних виборчих комісій, жодного суб'єкта не було претензій чи зауважень щодо формування дільничних виборчих комісій. Квотний принцип ми десь, і спілкуючись з іншими колегами, з коректності не хочемо називати, не дотриманий всюди, бо закон передбачає, що має бути дотриманий квотний принцип і територіальний. Тобто нам простіше, бо одне місто Тернопіль. Уявіть собі округ, де 4-5 районів. Тобто це має бути умовно, якщо має людина 15 голів комісії, то вона в кожному районі мала би отримати, бо рівний має бути принцип, по 3 людини. Немає такого принципу дотримано в більшості окружних виборчих комісій. Але прецедентом чому стала саме комісія 163-го територіального виборчого округу. За словами прес-секретаря ЦВК Костянтина Хівренко, про такі порушення йому відомо лише у тернопільській ОВК номер 163. Стверджувати може будь-хто і будь-що. Є документальне підтвердження цим ствердженням чи ні? І якщо хтось щось і фіксував, то це мені невідомо. Колишній член ОВК Андрій Машко повідомив, що останнє засідання окружної виборчої комісії відбувалось з 9 на 10 березня. З суботи, з 4-ї години дня до півпершої ночі на неділю, за участю довірених осіб та представників кандидатів в президенти, здійснювалося засідання окружної виборчої комісії за номером 163 відповідно до чинного законодавства і закону про вибори президента щодо утворення дільничних виборчих осіб кількісно, персонально, а також затвердження голів, заступників та секретаря. Весь процес відбувався відкрито, в жвавому обговоренні. І на наш погляд, принцип квотності, як говорить стаття 24, пункт 10 та пункт 11, не був порушений. Чому? Тому що право на квоту – це є лише право, це не зобов'язання його зреалізувати. Голова окружної виборчої комісії підписав постанову і всі додатки щодо кількісного і персонального і керівного складу дільничної виборчої комісії. Колишній голова ОВК номер 163 Микола Крук телефоном ситуацію прокоментував так. Я підписав його під тиском. Я признаю свою вину і готовий нести відповідальність. Під тиском кого? Під тиском членів окружної комісії. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини. До 24-ї години 14 березня представники політичних партій мають подати кандидатів до складу окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 163. А до 16 березня ЦВК має затвердити новий склад цієї комісії. Вчора ЦВК достроково припинила повноваження ОВК номер 163. Про це повідомила представник громадської мережі «Опора» в Тернопільській області Ольга Галушка.
Рішенням, як зазначається в постанові ЦВК, послужило те, що виборча комісія при формуванні дільничних виборчих комісій не дотрималась рекомендацій закону та допустила порушення при формуванні дільничних виборчих комісій, недотримання квотного принципу при формуванні керівного складу ДВК. Також в постанові ЦВК сказано про те, що комісії були також допущені порушення при розгляді цих питань, коли на засідання були присутні та втручалися в роботу ЦВК інші, в роботу ОВК інші особи. ЦВК постановила, що до 24 години 14 березня будуть прийматися подання від суб'єктів, які мають на це право, і буде сформована нова окружна виборча комісія, яка в свою чергу до 16 березня має сформувати законний та повноважний склад дільничних виборчих комісій в територіально-виборчому окрузі номер 163. До попереднього складу виборчої комісії округу номер 163, яку ЦВК сформувала 18 лютого, входило 35 представників політичних партій. В окрузі було сформовано 85 дільничих виборчих комісій, які охоплюють 172 тисячі 124 виборців, повідомила Ольга Галушка. Перше засідання окружної виборчої комісії номер 163 відбулось 20 лютого у приміщенні будинку культури «Березіль». Були присутні 30 членів окружної виборчої комісії із 35. Про це повідомив секретар комісії Віктор Олійник. Члени ОВК прийняли присягу та визначили, хто працюватиме на платній основі. Також розглянули три питання порядку денного. Онлайн-інструмент «Вибори-2019. За кого голосувати?» представили аналітики громадської організації «Центр.UA». Ця програма дозволяє ознайомитись з позиціями 10 кандидатів у президенти, розповіла представник громадської організації «Центр.UA» в Тернопільській області Юлія Ковальчук. За її словами, в онлайн-тесті можна скласти свою програму кандидата на посаду президента. Спеціальний алгоритм вкаже, чи збігається вона з програмами реальних кандидатів з виборчого бюлетня. Цей інструмент розроблений для того, щоб повернути раціональність в український виборчий процес. Там можна ознайомитися з програмами кандидатів в зручному форматі. По кожній є 22 позиції по різних сферах політики. Це, зокрема, Україна ЄС, Україна НАТО, різні блоки, соціально-економічний блок, геополітика, безпека і інші. Також можна пройти тест, де виборець може скласти власну програму і подивитися, наскільки вона співпадає з реальними позиціями реальних кандидатів. Ми підрахували для того, щоб дійсно усвідомлено до цього підійти, треба витратити на цей інструмент хвилин 15-20 для того, щоб якісно і змістовно ознайомитися з програмами кандидатів і з їхніми позиціями. Над цим працювали аналітики громадської організації «Центр.UA». Позиції ми брали з офіційних програм ЦВК. Кандидатів, які кандидати подавали. Також ми надсилали штабам кандидатів, які теж могли або уточнити позиції, або чи ми просто питалися, чи ми правильно зрозуміли їхню позицію. Онлайн-інструмент «Вибори-2019. За кого голосувати?» вчора презентували у Дніпрі, сьогодні у Тернополі та Рівному. До п'ятниці її представлять у всіх обласних центрах України, повідомила Юлія Ковальчук. Представників Держбудекоінспекції області не допустили на територію Теребовлянського підприємства «Колос-2». Держекоінспектори мали провести позапланову перевірку проектної документації та дозвільні документи на проведення будівельних робіт. Із заявою про проведення перевірки до Держбудекоінспекції звернулась мати Володимира Солтеса, який 8 червня минулого року загинув на виробництві під час виконання висотних робіт. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Це підприємство «Колос-2» у Теребовлі, яке займається виробництвом зернових та олійних культур. Мати загиблого Володимира Солтеса показує споруду, з якої впав хлопець. Каже, за 8 місяців це вже друга смерть на підприємстві. Двоє дітей на протязі 8 місяців загинуло. От мій син Володя і Михасик Андрійко. Теж 20 років. Батько загиблого Володимира розповідає, хлопці загинули через незадовільні умови праці. Там все не один випадок може бути, бо просто неможливо, немає ні поручень, нічого, там неможливо ходити навіть по тій блясі. І хто несе відповідальність за то?
Бо я так думаю, якщо була б нормальна бляха така, як має бути, то випадку би не було. Якщо були б нормальні були страховки, взуття, каски, так як все повинно бути. А там просто нічого. Сьогодні на підприємство з позаплановою перевіркою приїхали представники управління Держбудінспекції області. Ми повинні перевірити об'єкт, повинні перевірити проєктну документацію і видані дозвільні документи на відповідні роботи. Якщо там проводились капітальні роботи, чи саме будівництво, чи реконструкція, повинен був бути дозвіл інспекції. На територію підприємства держінспекторів не впустили. Черговий, який відповів на дзвінок, повідомив, що керівника Степана не керує, на місці немає. Секретарка підприємства сказала, де керівник і коли буде, не знає. Не було на місці і уповноваженої особи. Лише коли на виклик держінспекторів приїхали поліцейські, до них вийшов представник охорони. Назватися чоловік відмовився. У нас надійшло повідомлення, що Державної архітектурно-будівельної інспекції не допускають на перевірку. Дані люди мають направлення і мають наказ на перевірку. Вони б хотіли когось старшого, щоб з ним поспілкуватися на рахунок того, що... Згідно чинного законодавства, вони мали б офіційний запрос зробити, від нього надіслати так далі. До керівництва. Керівництво дає дозвіл на перевірку. Наразі немає нікого. Я перепрошую, такий запит ми даємо, коли проводиться планова перевірка. Перед перевіркою 10 днів ми надаємо вам копію наказу. Позапланова перевірка такого законом не передбачено. Вас повідомляти наперед. Насилаєте запит. Нема такого законі офіційно, що ми маємо насилати запит. А ви на що посилаєтесь? Поясніть. Нічого, я без коментарів. Ми зараз згідно закону відберемо у вас пояснення. Якщо можете надати копію, що у вас дійсно має бути перевірка, і будемо приймали рішення по даних особах. Ми неодноразово намагалися дотелефонуватися до Степана Некеруя. Однак на контакт він так і не вийшов. Адвокат матері загиблого хлопця Володимир Твердохліб каже, правоохоронні органи повинні забезпечити доступ контролюючих органів до виробництва, на якому загинули люди. Моя довірителька буде добиватися того, що все ж таки цей об'єкт був оглянутий, так як каже закон, і по ньому повинні бути якісь висновки правового характеру стосовно того будівництва. Є воно там чи відсутнє, то це вже буде робитися інспекція на підставі огляду і залученням правоохоронних органів і всіх тих засобів, які передбачені кримінально-процесуальним законом. Любов Гадомська, Юрій Багрій, новини. Володимир Солтес родом із села Плебанівка Теребовлянського району. Хлопець працював різноробочим, проводив заміну даху на зерносушильній споруді. Працював на висоті 3 метри. При падінні на бетон отримав смертельну травму. За даним фактом, порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 272 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою. Мати загиблого на будівництві Володимира – волонтерка благодійного фонду «Чесна Україна». Володимир із багатодітної сім'ї. У нього залишилось 3 брати та сестра. 8 марок з портретами жінок, які служили в українському січовому стрілецтві та українській галицькій армії на початку ХХ століття, репрезентували в арт-галереї «Бункермуз» у Тернополі. Колекційний комплект тиражем 10 примірників випустили на замовлення історика Сергія Ткачова, повідомила начальник відділу Тернопільської дирекції «Укрпошта» Ніна Герасименко. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Сергій Ткачов розповів, зображені на марках жінки служили не тільки медсестрами чи санітарками, а й рядовими солдатами, добровольцями та офіцерами. Інформацію про них брали з книжкових видань та інтернету. Він показує марку з портретом Олени Степанів, першої в Європі жінки-офіцера. Олена Степанів потрапила в 15-му році в полон. В полоні вона була в Середній Азії, залишила спогади про перебування в полоні, ставлення до неї як російської адміністрації, тобто вона була на прийомі губернатора. Він викликав її з цікавості, тому що про неї писали всі російські газети з її фото, що сепаратистка Мазєпінка, офіцер, попала в русський плен. Потім вона повернулася вже після революції в Росії через Фінляндію, Польщу, знову в Галичину, продовжувала воювати вже в українській галицькій армії.
На інших марках відтворено портрети Павлини Михайлишин, Софії Галечко, Олени Кузь, Василини Ощипко, Катерини Гладун, Ольги Підвисоцької та Ганни Дмитерко. Графічні зображення жінок, які були на фронті, створила Марічка Юрчак. Працювала близько місяця. Нам відомо про 34 жінки, які служили в у жіночій чоті українських січових стрільців, але не збереглися всі фотографії. Я працювала зі старими світлинами, тому важливо було ідентифікувати, хто саме зображений. І ми вибрали таких найбільш видатних, ті, які були офіцерами, або в них була надзвичайно карикулумна біографія. Оскільки не збереглося відомостей про те, який був колір волосся чи колір очей цих жінок, але хотілося передати портретну схожість, то я виконала ці зображення в акварелі в техніці грізайл. Тобто різні півтони одного кольору. І це такий тон сепія, який апелює до історичності. Анжела Шова, Оксана Галіяш, новини. Погашення цих марок заплановане на квітень, повідомив Сергій Ткачов. 12 листопада 2018 року у Тернополі репрезентували 6 марок, присвячених 100-річчю завершення Першої світової війни, на яких зображені 6 українських військових – учасників бою на горі Лисоня. Графічні портрети українських військових створила Марія Юрчак, а матеріали для їхнього створення підготував тернопільський історик Сергій Ткачов. І це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Наші матеріали ви можете переглянути на сторінці у Фейсбуці UI Тернопіль та на одноіменній сторінці у Ютубі. На все добре!